Кабмін оприлюднив зарплати урядовців за минулий рік. Найвищу середню платню з-поміж усіх членів уряду отримував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков – трохи більше 100 тисяч гривень на місяць, а от прем'єр Гончарук у середньому мав по 60 тисяч гривень приблизно. Тему оплати праці піднімав і президент Зеленський під час нещодавньої показової зустрічі з Гончаруком. У Кабміні кажуть, заробляють занадто мало. Зеленський наполягає, піднімете економіку, можемо піднімати зарплати. Словесно посягнув президент і на 1% премію для керівництва «Нафтогазу» від суми виграшу в арбітражному суді в газовому спорі з Росією. Далі з усім цим будемо розбиратися із аналітиком, політологом, економічним експертом Валерієм Кличком. Я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Здоровий глузд і ринок, чи все-таки політична доцільність? В питанні в якому саме? Що має бути ключовим у визначенні розміру заробітної плати топ-посадовців? Ну, я думаю, що має бути пряма залежність. Тому що визначати глуздом, там, ринком, ще чимось, це не зовсім було б нормально. Будь-яке комерційне підприємство, коли воно працює, воно встановлює заробітну плату для найманого працівника відповідно до своєї рентабельності роботи. Рентабельність роботи забезпечує як керівництво, так і наймані працівники. Порівнювати, звичайно, з комерційними структурами державний апарат було б не зовсім правильно, але тут стоїть питання сатисфакції, справедливості у сприйнятті того рівня заробітних плат, які вони публікують. І сьогодні українці дуже чутливі до цього. Чому? Тому що їхній рівень фінансового забезпечення в рази, а інколи в десятки разів, сотні разів менше, ніж ті, що ви озвучили. Тому тут важливо розуміти, в якій частині ти маєш моральне право дозволити собі встановлювати таку заробітну плату одноосібним рішенням. Мається на увазі заробітна платня за місяць в кінці року, коли були нараховані шалені премії. Порядок нарахування премії, він визначається положеннями по кожному відомству. І право встановлювати той чи інший рівень преміювання має керівник відомства. Тобто ти сам собі можеш підписати премію, своєму підлеглому працівнику, заступнику і так далі. Тобто ти визначаєш одноосібно. Тобто міністри, про яких ви говорите, вони несуть персональну відповідальність, але морально, на жаль, морально, за те, що вони встановили такі високі заробітні плати. Я в цій частині от хотів би вам навести приклад. Чому я говорю про мораль? Бо це дуже важливо. В умовах низького фінансового забезпечення ти не маєш морального права встановлювати такі високі зарплати. Свого часу ми мали подібну ситуацію. Ви вважаєте, що навіть нинішній рівень зарплат – це високі зарплати? Так. Я ж зараз спробую довести вже до краю. Свого часу мені зімпонувала позиція, яка була в уряді ще на початку фактично нашої війни з Російською Федерацією, коли ми мали дуже серйозні проблеми в фінансовому становищі. СБУ очолював Наливайченко тоді в підпорядкуванні 30 тисяч працівників. Вдумайтесь, 30 тисяч. Бюджет шалений на фонд заробітної плати. Тобто ви можете робити, в принципі, все, що завгодно. Як правило, в структурі, коли ви маєте таку велику кількість людей, то ви маєте і величезну кількість фонду заробітної плати. І ви можете в ручному режимі регулювати. Заступнику дам, директору департамента дам, в себе відомстві. А рядовий працівник буде залишатися на тому рівні. Тоді рівень заробітної плати був трохи більше 7 тисяч гривень. Це як вам приклад відомства. Жодного разу у відомстві не підвищували заробітні плати шляхом преміювання. Сьогодні, аби рівень заробітних плат у нас у рядових працівників хоча б по відомству, я вже не говорю про пенсіонерів, був, наприклад, ну хоча б приблизно там $1000, то тоді да. Але де візьметься цей фонд заробітної плати такий високий, якщо в нас рівень ВВП не надто високий? Він не відповідає. Щоб зробити високий рівень ВВП, потрібні фахівці. Ні, не лише фахівці. Потрібні ті люди, ну, в принципі фахівці, які здатні напрацювати той перелік документів, на базі яких, у вигляді законів, ви можете збільшити рівень ВВП. У нас за останній період 5 чи 6 місяців не створено жодного документу, не напрацьовано на рівні закону, який би змінював правила ведення економічної діяльності в країні загалом для державного сектору, для приватного сектору, щоб дало б ріст ВВП. Ріст ВВП, відповідно, це що у нас? Мінімальні інші, більші пенсії, прожиткові мінімуми, відповідно до яких нараховуються і пенсії, і зарплати. Це також і мінімальна заробітна плата не та, і це вищий рівень середньої заробітної плати по країні. Ці показники ніяким чином не корелюються із тими преміями, які вони собі підписали. Тому я, в приклад, говорю, ми переживали такі приклади, у нас були такі періоди. І ти тут, не порушуючи закон, ти призначаєш собі заробітні плати. Але ти порушуєш моральну фінансову. Ми, платники податників, наймаємо собі міністра, ми конкуруємо не з пенсіонером і не зі школою, а з приватним сектором,
де люди отримують достатньо високі зарплати. Ну, я, чесно кажучи, не так швидко б не робив би висновки про те, що в приватному секторі такі високі заробітні плати отримують працівники. Топ-менеджери компаній? Не топ-менеджери, середня, а середні. Середня ланка, тим паче. Наскільки я розумію, сьогодні заробітні плати по Україні менеджера середньої ланки коливається в межах від 10 до 15 тисяч гривень. Міністр, це ж не менеджер середньої. Ми зараз говоримо взагалом по зрізі по країні. А коли ви, наприклад, говорите про клерка у органі місцевого самоврядування на рівні району міста, міста районного значення, він взагалі там отримує 5-6 тисяч гривень. Його заробітна плата не дуже більша, ніж, наприклад, мінімальна заробітна плата по країні встановлена державним бюджетом. І більше того, вона не набагато разів більша за мінімальну пенсію, яку отримують пенсіонери. Ви часто про прив'язку до мінімалки, чи то до середньої зарплати, до прожиткового мінімуму. Чи була б вона логічною? До прожиткового мінімуму працездатної особи, які встановлені на сьогодні трохи більше 2 тисяч гривень. Як в умовах, коли країна, влада в країні визначила, що ви можете прожити за місяць на 2 тисячі гривень. Як може пенсіонер прожити на 1600? Я не розумію. Логіки взагалі нема. Тому на фоні такої кричущого соціального розриву, нерівності, відсутності справедливого фінансування різних верств населення, реакція іншою бути не може за визначенням. Тим паче, коли ви встановлюєте, ну от ми знову повертаємося до прожиткового мінімуму, це комунальні платежі, це одяг, це їжа. Я вже не говорю про розваги і все решта. Це те, що мінімум набор для того, щоб вижити. Не прожити, а вижити і не вмерти до кінця місяця. Я перепрошую за цю прямоту, але по-іншому назвати не можу. Він навіть менший, ніж прожитковий мінімум встановлений. То в цих умовах навіть... В Канаді теж пенсіонери досить часто менше отримують, ніж там розмір прожиткового мінімуму. Але його достатньо для того, щоб... Відповісти на запитання, звідки ми маємо брати пенсії, визначаючи наповнення пенсійного фонду. Чи ще десь, як останні роки? Пенсія буде знову визначатися в залежності від того, скільки займаних працівників офіційно сплачують податки до пенсійного фонду у вигляді єдиного соціального внеску. Звичайно. Нормально? Нормально. Що робити для того, щоб пенсійний фонд був більший? Треба збільшувати кількість офіційно працевлаштованих працівників. Пряма кореляція. Я не говорю вже про збільшення самої відсоткової ставки, тому що про це говорити не можна. Треба збільшувати базу. Базу оподаткування ви можете збільшити лише в тому випадку, якщо умови ведення бізнесу, а саме приватний бізнес створює у нас 80% робочих місць, будуть такими, щоб ці робочі місця розширяти. В умовах, коли держава вже має фактично внутрішній дефолт по виплаті за отримані товари, роботи і послуги за 2019 рік на рівні 40 мільярдів гривень, про створення додаткових робочих місць взагалі мова не може йти. Тому, коли у нас така кричуща, катастрофічна ситуація в економіці, падіння промислового виробництва на 7,5% в листопаді цього року, як взагалі може міністр нараховувати собі додаткові виплати у вигляді премії на кінець року? Премії за що? За провал в економіці? А чи може викликати довіру той міністр, який не хоче отримувати принаймні половини від топ-менеджера приватного сектору? Я, знаєте, часто чую тезу, яка сьогодні активно розганяється про те, що високі заробітні плати – це запорука боротьби успішної з корупцією. Це не запорука, але це необхідна умова. Одна з умов. Бо ми чомусь зараз у інформаційному просторі все время виставляємо цю дефініцію фактично як головною умовою. Але це не головна умова. Це одна з умов для головна того, щоб... Головна умова – це покарання, очевидно. Звичайно. Але ми до 100% дотягти не можемо будь-якому. Це комплекс дій. Коли ми, наприклад, викидаємо один із цих комплексів, хоча б одну дію, ми не досягнемо результату. Його за визначенням бути не може. За вашою нам оцінкою, обіцяли, скільки на місяць має отримувати міністр? Він має отримувати той рівень, який отримує. От нині. Так. Як би це не звучало цинічно з моїх уст, але так. Рівень зарплати має бути таким. Але лише за однієї умови. Якби у нас пенсіонер отримав хоча б доларів 200 мінімальної пенсії, а середня заробітна плата найманого працівника в державному чи приватному секторі була б на рівні хоча б 1 тисячі доларів. Пенсіонер і так отримує більше, ніж наповнюється пенсійний фонд. Це не важливо. Мінімальна пенсія – це абсолютна більшість пенсіонерів в країні. Вони отримують дуже низьке фінансове забезпечення. І це є головною проблемою сьогодні. Оця нерівність, вона і викликає таке суттєве невдоволення. Аби пенсіонер сьогодні отримав, ще раз повторюсь, хоча б 200 доларів мінімальної пенсії,
мінімальний. То в нас би не лишилось грошей на медицину, на освіту, це неможливо через те, що не виконується нормальний державний бюджет. Дірка в минулому році склала понад 51 мільярд. Як в умовах недовиконання головного фінансового документу ви можете нараховувати собі премії? Як? Ну це маразм, вибачте. Погоджусь. Тому тут взаємопов'язуючі фактори, вони не можуть бути розкладені по одиниці, ну окремо. Що, наприклад, висока зарплата – це не має корупції, це маячня. В умовах невиконання бюджету – це неправильний підхід за визначенням. Давайте до премій. От 1% із виграшу в арбітражі – це договір, чи це просто рада Нафтогазу так собі наглядова рада. Наглядова рада, так би захотіла. Взагалі, можливо якось законно цю премію відібрати чи то скасувати? Ні, неможливо. Законом встановлено, наглядова рада може встановлювати рівень преміального виплати в умовах, якщо керівництво НАК «Нафтогазу» забезпечило вирок в судах. Так прописано. Як гадаєте, як тут далі будуть події? А тут це буде залежати лише від керівництва НАК «Нафтогазу». Чи відмовиться воно від цих преміальних, чи не відмовиться. Звичайно, що знову ж таки, в умовах катастрофічного невиконання бюджету, їм варто було б це зробити, сьогодні відмовитися, або хоча б відтермінувати ці виплати. Але знову ж таки, ми, знаєте, копіюємо сліпо, ну, типу передові якісь методи управління великими державними компаніями. В тому числі я маю на увазі створення наглядової ради, куди не входять взагалі українці. Там нема українців. Вони визначають, що компанія має працювати так. Не питання, вона має працювати так. Але, знову таки, на фоні тотальної бідності в країні такі високі премії навіть в державній компанії, яка, ну, фактично виконує комерційну діяльність. Правильно. Такого договору бути не могло б за визначенням, але законом це дозволили. Оце називається узаконена корупція. Тобто ви фактично на рівні закону притягнути до відповідальності наглядову раду не можете. Вони діяли в межах закону, а закон проголосований в Верховній Раді. Їх, в принципі, теж можна зрозуміти. Сидить в колі своїм менеджментом, працює ефективно, погодьтесь. Ефективно виграли працювати суд. НАК «Нафтогаз» може в будь-якому випадку, тому що держава ухвалює такі закони, які дозволяють йому бути єдиним монополістом, і йому не треба ні з ким конкурувати. Вибачте мені. А до 2013 року як «Нафтогаз» працював? Ви маєте на увазі про збитки, які несли. Великі збитки. Там зовсім інша модель була збитків. Ну, так, оце ж. Тому я вважаю, що це не виправдання для того, що… А те, що виграли суд, це виправдання? Ні. Це не виправдання. Ну, як? Є договір, є суд. Будь-хто виграв би цей суд. А він каже, що ви продавали облігації, змістили гривню і не виконали бюджет. Мене це не цікавить. Виграв суд не керівництво НАК «Нафтогазу», а юридична компанія. Безумовно. Це компанія, яка вела справу. Керівництво НАК «Нафтогазу» надавало необхідні документи для тих адвокатів-юристів, які вели справи НАК «Нафтогазу». Тому давайте ми не будемо в цій частині путати Гоголя з Гегелем. Окей, давайте ще згадаємо топ-менеджера Укрпошти Ігоря Смілянського, який за минулий рік у місяць в середньому 1,5 мільйона гривень отримував. Чи тут ваші думки такі ж, як і до цього? Ідентично, абсолютно однакові. А чому? Абсолютно. Тому що рівень заробітної плати працівників Укрпошти по Україні дуже часто нижчий навіть мінімальної заробітної плати. Тобто вони працюють на півставки. Але є результат. Якщо у 2016-му компанія має 60 мільйонів гривень збитків, то тепер це 600 мільйонів гривень прибутків. Я з вами тут абсолютно погоджуюсь. Укрпошта в цій частині дійсно показала прибуток. Бо коли я говорив в декількох ефірах про це, мені кажуть, ну, мовляв, ти, мабуть, не ті цифри дивився. Та ні, говорю, передивлявся. Нормально, Укрпошта дійсно завершила рік з плюсом. Я цього не заперечую. Але є, повторюсь, морально-етична сторона цього питання. Не може знову керівник Укрпошти отримувати таку високу заробітну плату в умовах тотальної бідності українця. Не може. Повернусь знову до історії з керівництвом СБУ у 2015 році. Не нараховувалися заробітні плати. Хоча, наприклад, якщо брати навіть 2005 рік, ще за часів Юлії Тимошенко, коли було, там заробітні плати в керівників відомств також були доволі високі. І вони сягали 3-4 тисяч доларів. Дякую вам, пане Валерію, за оцінки та дискусію. Будемо спостерігати ситуацію далі. Про те, скільки мають заробляти топ-посадовці, говорили з політологом, економічним експертом Валерієм Клочком. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua. Лишайтеся із першим діловим.